Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в продовженні теми живлення рослин ми поговоримо про живлення газону. Розкаже нам про це Ігор Мазур, біохімік за освітою, як його вже представляв неодноразово, плантатор лохини, а також Ігор займався багато років назад професійною закладкою і вирощуванням, доглядом за газонами. Тому якраз на тему по правильному догляду і живленню газонної трави ми запросили якраз Ігоря. Був в мене момент такий в моєму житті, як газони. Скажи, Ігор, які добрива використовуються на газонах? Використовувати можна різні, як і для різних рослин. Тобто це можуть бути прості мінеральні добрива, моносолі, починаючи там від аміачної селітри, чи нітроамофоски, якихось таких простих комплексів. Ну і, звичайно, закінчуючи там добривами пролонгованої дії, контрольованого вивільнення. Тобто використовуються різні. Ну, перепрошую, я хочу уточнити, чи можна використовувати добрива в одрощині? І чи є доцільність? Тобто, якщо ми говорили з тобою про плантації, про лохину, про розсадники, використання в одрощинних добрив є дуже поширене. На газоні яка ситуація з тими добрами? Ну, в одрощині можна використовувати, власне, не фертигаційні, тому що там якийсь зміст, ну, як... Я собі не уявляю, як на газон це вносити, тобто це ставити фертигаційну систему для того, щоб поливати ви не будете. Та? А повністю в водорощині добрива розсипати їх можна, вони будуть мати певний ефект якийсь час, але в зв'язку з тим, що газон постійно поливається, багато активних елементів просто вимиється в ґрунт нижче, плюс те, що газон має невелику потужність кореневої системи, нижче кореневої системи добриво опустилося, і якби ефекту вже воно мати не буде. Тому тут у нас з однієї сторони стоїть задача газон кормити постійно, бо на протязі сезону він постійно стрижеться, постійно потрібно поповнювати поживні речовини, які ви забираєте з цього газону у вигляді скошеної трави. З іншої сторони, ну, не хочеться на це, напевно, перевитрачати. І перевитрачати час, в першу чергу, і перевитрачати кошти, яких потягне. Якщо ви постійно будете щось вносити, то щоб ви отримали газон миловидної якості, та, який би радував око, густота, колір газону, вплив до навантажень. Добриво має бути комплексним все-таки. Не вистачає дати тільки аміачну селітру, чи навіть ту саму просто нітроамофоску, і вона вам, ну, всіх потреб газону не виконає. Як вносити, ну, цікаве питання, яким чином вносити добрива на газон? Якщо ми говоримо про прості добрива, про, тим більше про пролонговані добрива, якщо прості, то ми з поливом полиємо, вони розчиняться, і якось пройдуть трошечки глибше. Якщо ми говоримо про пролонговані добрива, яка механіка внесення? Ну, тут я би рекомендував. Пролонговані добрива, вони на то і є пролонговані, що ви їх один раз вносите, і вони вам працюють на протязі сезону. Так? Тому їх краще вносити після склерифікації газону. Тобто, коли ви забрали старий от навесні, ви проводите роботи, я рекомендую це робити кожен рік. Це, крім того, що забирає стару підкладку, старий газон, який перезимував, і оцю от мульчу, яка утворилася, відкриває доступ до ґрунту, краще поливається, плюс збільшується там приток повітря туди. Так? От. Під час цього, коли ви продерли газон, внести добрива, і потім кілька покосів, тому що у нас задача стоїть в тому, щоб гранула у нас постійно була змочена. Так? Пролонговані добрива, вони працюють тільки тоді, коли вона зволожена. Тоді просто можна зробити там один-два покоси до трьох, мульчуючи, тобто без забору трави з ділянки. Це прикриє, ця свіжа мульча прикриє нам гранулу, гранула буде в умовах зволоження, і газон буде працювати. Далі, на майбутнє, тобто
газон вже розростеться, він стане густішим. Навіть під час там досить жарких днів гранула буде вже в вологих умовах знаходитися. Та? Тому що ґрунт в нас холодніший, зверху буде гаряче повітря, і в нас буде природній полив, так званий він існує. Да? Там конденсація вологи, і там завжди в тих умовах буде волога. Тобто навіть на там сонячних ділянках, де є постійно освітлення сонця, проблеми з внесеними да. добривами не буде. Ми маємо розуміти, що якщо сонячна ділянка, значить там буде активніший полив. Ми маємо тримати ґрунт в більш-менш вологому стані. Uh-huh. І газон абсолютно себе буде комфортно почувати, якщо він доживлений і нормально политий. Звичайно, не поливати його вдень, тому що там ефект лінзування, та, і, ну, буде просто палити траву. Сама вода. Uh-huh. Якби, да? Але якщо ми достатньо будемо закладати в цей озон вологи там, вечірнім і ранішнім поливанням, то проблем не буде, все там буде працювати. Він не встигне пересохнути за цей ґрунт, особливо під газоном, якщо він густий, він не нагрівається, так як гола земля. Чи потрібно вносити з посівом? Ну, сім, я би рекомендував, та, тобто, знову ж таки, це залежить від добрив. Якщо в нас добрива пролонгованої дії, які не створюють цього ефекту високої концентрації добрива зараз, так, то їх, звичайно, що можна внести разом з посівом, це буде тільки плюс. Рослинка, яка буде розвиватися, вона буде мати, ну, зернятко газонної трави, воно невелике, і поживних речовин в ньому немає багато. Тому рослина з перших днів потребує додаткового поступлення поживних речовин. І абсолютно нам теж, крім надземної частини, в газоні дуже важливо це якраз і підземне створення того самого дерну, та, розгалуженої кореневої системи. При наявності добрива в ґрунті якраз буде там корінь має позитивний тропізм до добрив, і якраз загалуження кореня буде інтенсивніше, і ми отримаємо просто швидше, кращий газон. Угу. Так, це має зміст. Розкажи, будь ласка, про норми внесення. Якщо ми говоримо про пролонговані добрива, тобто екоти в даному випадку, норми внесення на газон. Угу. Тут в залежності від терміну дії цього добрива. Та виходить. Тобто, якщо вам не лінь і ви готові кілька разів вносити, ви можете взяти добриво там 3 місяці і внести його там в розмірі там, 30-35 грам на метр квадратний приблизно. Так, якщо ви хочете забезпечити газон на весь сезон, там взяти 5-6-місячне добриво, відповідно, його потрібно буде там дати 45 там, до 60 грам на газон. Це теж дуже залежить від того, який у вас газон, наскільки він інтенсивно експлуатується, наскільки інтенсивно ви його стрижете, якої він висоти і так далі. Це все має бути, ну, якби, от тут будуть норми плавати, але десь приблизно воно так. Чому? Тому що, ну, в гранулу ви можете помістити тільки певну кількість добрив. Відповідно, якщо ці добрива з гранули вийдуть за 3 місяці, вам їх потрібно буде там швидше поновити. Якщо це довше, значить воно буде довше працювати, значить його треба буде більше внести. В лінійці добрив екоти є добриво, яке називається міні, з маленькою гранулою. Для чого? Для чого вони створені? Ну, це для декоративних газонів, для газонів з низькою стрижкою, з тонким листочком. Для того, щоб... Якщо дуже щільний газон, для того, щоб гранула попала власне до ґрунту, тому що тільки на ґрунті вона буде працювати, тому дрібненька гранула, маленька, попадає більше на ґрунт. Це для таких от дуже плотненьких газончиків. Угу. Дивись, окремо для газону є осіннє добриво. Угу. Якщо ми знаємо з практики для декоративних, для тих самих плодових, дуже часто використовують одного типу добрива там, на сезон і потім вносять певні коригуючі. Для газону виробник зробив окремо осіннє добриво з іншою формулою, тобто формула 10-10-17 з великим азотом, кальцію, магнію. Так, але азоту досить немало, тобто досить азоту 10 одиниць. Чи це є критично? Не критично, це якраз необхідно. Осінь для різних рослин вона по-різному наступає. Та? І різні рослини зимують по-різному готуються до цієї зими.
Якщо, наприклад, для рослин, які зупиняють вегетацію в кінці літа, для них азот потрібен в невеликих кількостях тільки для того, щоб засвоювати фосфор і калій, ну там і інші мікроелементи, бо азот засвоюється постійно рослиною, mm-hmm. просто в менших кількостях, то для газону, який продовжує вегетацію фактично там до настання нульових температур, для нього наявність азоту необхідна. Ви просто собі порахуйте, коли ви останній раз косите траву, і зрозумієте, до цього часу він продовжує споживати азот. І, власне, азот для росту, а не тільки для засвоєння інших цих. Знову ж таки, вища кількість калію в цьому осінньому добриві, це дуже важливо, тому що калій якраз і вноситься під більшість культур під зиму. Він дає можливість підготуватися рослині до зими, загущує соки, запасає цукри і газон краще зимує. Підживлювати газон на осінь – це є дуже важливо, тому що газон зимує зеленим, наскільки ви знаєте, і якщо будуть екстремальні якісь там перепади, він мусить витримувати ці речі. Дуже часто газони, які слабкими заходили в зиму, вони якраз там після сходження снігів, плями, грибок і так далі, ці всі проблеми, які з цим пов'язані, тому живити потрібно. Високий вміст кальцію і магнію теж пов'язані з тим, що кальцій формує клітинні стінки, ну, бере участь в формуванні клітинних стінок. Краща, міцніша клітинна стінка, більша витривалість, штивність самого газону. І, ну, він краще себе почуває, краще зимує. Якщо ми візьмемо лінійку, власне, добрив екоти для газону, там є... Ми маємо добриво на 3-4 місяці, добриво на 4-5 місяців, осіннє добриво. Тобто по логіці ми маємо, наприклад, як я бачу модель використання цих добрив, тобто ми підживляємо один раз навесні високоазотними добривами, які працюють десь приблизно до серпня місяця. Серпень, кінець серпня, вересень місяць. А в серпні місяці, початок вересня, вносимо двохмісячне осіннє добриво. Тобто ці два внесення ми маємо, і відповідно, в залежності від того, чи в квітні, чи в травні ми вносимо, ми беремо відповідно там. Ну, зараз воно якраз, так, бачиш, воно якраз зараз навіть ще більше змістилося, тому що можна навіть осіннє добриво там чи не до кінця вересня навіть там от внесення його перенести, тому що у нас зараз теплі осені, а холодні весни. Тобто воно сунулося, тобто навіть можна там пересунути, але приблизно логіка така, що велика кількість азоту потрібна під час інтенсивної фази росту, коли у вас газон росте інтенсивно. Якщо його добре поливати і гарно за ним доглядати, він буде інтенсивно рости у вас, та от весь цей сонячний сезон. Хочете два рази вносити трьохмісячні, хочете один раз вносити шестимісячне добриво. А по закінченню можна навіть з невеликою там паузою, але внести осіннє добриво вже для зміни. І останнє питання, яке я хочу розглянути, використання іншого типу добрив, інших добрив, тих самих екоти, але з іншими формулами. Звучали питання від клієнтів, наприклад, Ornamental FG чи можна використовувати на газоні, чи Ornamental Plus можна використовувати на газоні. Яка твоя думка? Ну, звичайно, що можна, чому ні? Якби формула там класна, азоту достатньо, якби є там додаткові елементи. Єдине просто питання доцільності грошової. Я не сильно орієнтуюся там в цінах, але в принципі, ну, нормально. В Ornamental FG, напевно, кальцію немає. Так. Ну, в 5-6-місячному немає кальцію. Це не буде критично. Але є там магній, газончик буде зеленим, гарним, він буде підживлений. Компенсацію по втраті азоту там буде, і в принципі використовувати його без проблем. Ну, судячи з формул, які я пам'ятаю на добривах по газону, ми маємо дуже великий вміст азоту. Фосфору підтримуючий, фосфору, калію теж якби там не дуже багато. Так, кальцій і магній. Тобто це основне, що по суті ми бачимо потрібно. Тобто, але вміст азоту досить високий.
Так, тому що азот потрібно постійно компенсувати. Ми постійно косимо і забираємо скошену масу, ми постійно забираємо з газону, і це потрібно компенсувати. Газон росте постійно і росте інтенсивно. Він продукує досить багато листкової маси. Угу. І для цього потрібен азот. Зрозуміло. Тому так. Да. Отже, підсумуємо, якщо ви хочете мати гарний якісний газон, використовуйте якісні добрива і добре поливайте його. Обов'язково. Дякую за увагу. Бувайте.